вітаю вас, колеги, ще раз. Так, звісно, Олег Ляшко, представник української делегації. Поруч зі мною, пане Олеже, зараз відбувається голосування за нового президента, і має бути італієць Мікеле Ніколетті, кандидат. Один ви підтримуєте, його називають проросійським політиком, бо неодноразово він робив заяви про те, що Росія має повернутися сюди до зали. Надзвичайно важливо це вміти спілкуватись і вміти вести перемовини. І не треба великого розуму, щоб із друзів зробити ворогів. Наша політика інша. З наших опонентів маємо робити, якщо не друзів, то хоча б не ворогів, а однодумців. Аргументами, фактами, позиції і мотивації. Тому я хочу сказати прикметно, до речі, що саме сьогодні, 100 років, як Українська Центральна Рада проголосила четвертий універсал, яким було проголошено українську суверенну соборну державу українського народу. На превеликий жаль, тоді 100 років тому Україна програла і на військовому фронті більшовицьким ордам, і на міжнародному фронті. Бо Версальська конференція не визнала Україну, не визнала право нашого українського народу на державність. То завдання моє і нашої делегації потужної радикальної партії тут, в Європі, це щоб Україна більше ніколи не програла, щоб ми перемагали, щоб переконати і Європу, і європейських політиків не повторяти помилок столітньої давності, коли вони відмовили українцям праві на державність, на самостійність, на життя в своїй рідній державі, щоб вони сповідували принципи базові, цінності і не промінювали їх на гроші, на нафту, на газ, на соболині шкури і на все інше. Ви голосуватимете за Ніколетті? Ні, ми не голосуватимемо. Завтра приїжджають сюди представники російської делегації, відбудеться засідання комітету. Які ризики маються для України і чи можливо те, що на цьому комітеті говоритимуть про зняття санкцій з Росії? Тут у Європі багато прихильників руського міра. Тому що корупція, тому що гроші, тому що ФСБшна агентура ще з давніх радянських часів. І тому у багатьох європейських політиків є соблазн розміняти принципи і цінності на вседозволеність для Росії і безкарність. Те, до чого вони звикли завжди. Росія ставить умову. Вони припинили фінансування минулого року, як ви знаєте, Ради Європи. І ставлять умову, що ми відновимо це фінансування за умови, якщо нас безумовно повернуть до складу Парламентської асамблеї Ради Європи. Повернення на умовах Росії – це означає вседозволеність, безкарність і індульгенція від, в тому числі, вторгнення в Україну. Порушення прав людини, тисячі загиблих на Донбасі, майже 2 мільйони переселенців, українців, які втратили рідний дім через російську окупацію, які втратили умови для життя. Гуманітарна катастрофа в центрі Європи, нашій рідній країні. І нам пропонується це забути і пробачити за невеликий внесок Росії у фінансування Ради Європи. Багато років тому ця поважна організація створювалася заради демократії, верховенства права і поваги до прав людини. Я сподіваюся, що нинішні лідери Європи не забули ті базові принципи, на яких створювалась об'єднана Європа. І не повторять долю Ліги Націй і усіх інших ялових організацій, які своєю політикою миротворення, угодовництва, абсолютною сліпотою привели до Другої світової війни, до панування фашистів. І сьогодні, як і 70 років тому, перед Європою постали темні часи. Або змиритись і нагнути голову перед тиранією новітньою Путіна, або відстоювати принципи, базові принципи, на яких завжди функціонувала Європа і європейські організації. Серед ваших колег, політиків, тут ходять різні думки, прогнози, що Росію можуть повернути вже влітку сюди. Як вважаєте ви, наскільки це можливо? Залежить від того, наскільки далеко бачать європейські політики. Якщо вони готові жертвувати миром в Європі і своїми народами заради сиюминутних інтересів, тоді вони можуть приймати будь-які рішення. Якщо вони готові відстоювати принципи, якщо вони готові служити правам людини, верховенству права, ні в кого не підніметься рука про те, щоб повернути агресора і визнати його рівним серед рівних.
Це як робити вигляд, запросити в коло пристойних людей злодія і робити вигляд, що він такий же пристойний джентльмен. Росія окупувала наш Крим і Донбас. Через Росію гинуть люди сьогодні в Європі, і не тільки в Європі, і в Сирії, і в багатьох інших країнах. І тому закривати на це очі – це значить бути союзниками цих злочинів, бути співучасниками цих злочинів. Наше завдання українців – зробити все, щоб відстоювати національні інтереси, щоб об'єднати весь світ разом з нами у боротьбі проти тиранії. Дякую, пане Олеже. Тож, колеги, будемо слідкувати, як відбуватиметься сесія Парламентської асамблеї Ради Європи.